Ярослав Кулініч проти Антона Куценка. Но ми з вами, друзі, подивимося за боротьбою Мірошника та Ухатюка. У нас дуже багато, і ви самі, друзі, в цьому вже впевнений, переконалися, наскільки у нас дуже багато в Україні сильних і обдарованих борців. Яка техніка, яка сила. Ну, і боротьба розпочалася. Заходить в петлю зразу Мірошник, подивіться, змушує він Ухатюка. Здається, 2-2, так? Задній відразу Мірошник зриває Ухатюка, підводить до краю зараз, буде дія. І ще 4 бали, протест вилітає з кута Ухатюка. Буде перегляд ситуації. Зараз, шановні друзі, у нас буде перегляд цієї ситуації. Мірошник витягнув, підніс до краю, провів кидок. Ну, можливо, і не 4. Важливо вчасно кидати протест. Це важливо. Можливо, буде і 2 бали. Ну, яким буде зараз вердикт суддів? Шість-нуль рахунок, так, і знову атака блискавична в виконанні Мірошника, ноги, так, без оцінки, погоджується боковий суддя з рішенням арбітра, і боротьба продовжується, 6-0, Микита Ухатюк поступається борцю із Конотопу, який представляє Запоріжжя, Дмитру Мірошнику. Вже втретє за сьогоднішній ранок доводиться Віктору Вікторовичу Гайдуку посідати місце секунданта. Третій представник Конотопу, вже звання чемпіона України серед борців до 23 років здобув талановитий наш борець Владислав Кузько. Друге золото приніс щойно Олексій Масик, за бронзу зараз змагається Дмитро Мірошник, який впевнено перемагає. Рахунок 7-0, поки що Ухатюк поступається, хоча б атака, хоча б дія, але Мірошника так легко і не збороти. Подивіться, Мірошник навіть забирає ручку і все одно йде вперед, робить свою роботу. Притягує, пригинає, як молодого дубочка, донизу Мірошник Ухатюка і робить свою справу. Кидочок! Підвернувся Ухатюк, збив донизу, ну, мабуть так, мабуть два, притримав, збив. Фіксації такої не було. Ще, друзі, з рахунком 9-0 в цьому фіналі чисту технічну перемогу здобуває, секундочку, боротьба продовжується, оцінку не дали. Можливо, можливо, там не було фіксації, але все ж таки. І оці 2 бали, друзі, які впевнено здобуває Мірошник, приносять йому впевнену перемогу. З рахунком 9-0 перемогу в цій сутисті здобуває Дмитро Мірошник і стає бронзовим призером чемпіонату України серед борців до 23 років. Вітаємо Конотоп, вітаємо Запоріжжя, вітаємо Мірошника.